Допоки учні на дистанційному навчанні, у ліцеях роблять поточні ремонти. Оновлення дочекалася їдальня в 10-му ліцеї. Тут оновили приміщення, а також придбали нові плитки, холодильники, посудомийну машину. Це все зробили в рамках державної програми «Спроможна школа». Це дало нам змогу придбати нове обладнання для харчоблоку і дасть можливість виконати всі ті нові вимоги, які є щодо харчування. Ну і це буде сприяти кращому, якісному приготування їжі для наших ліцеїстів. В рамках проєкту «Спроможна школа» щороку вдається в співфінансуванні з державним бюджетом закуповувати обладнання, а також ремонтувати їдальні міста Івано-Франківська. В принципі, досить непоганий темп взяли. Є ще школи, які потребують ремонт, але відсотків уже на 60 їдальні приведені до належного порядку. 10-й ліцей – один із найбільших навчальних закладів в Івано-Франківську. Нині тут навчаються понад 1500 дітей. В міськраді сподіваються, сучасне обладнання допоможе кухарям швидше перейти на нову систему харчування. В січні цього року, 2022-го, всі навчальні заклади переходять на нове меню. І, звісно, до нового меню потрібно мати і нові їдальні, нове обладнання. Ми вже поступово почали цю роботу протягом декілька років. Державна програма «Спроможна школа для кращих результатів» реалізовується у співфінансуванні з міським бюджетом. Заявки на участь у ній цього року подали ще 3 ліцеї – 17-й, 20-й та 28-й відповідно. Оксана Семко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.